Ми, звісно ж, знали, що буде важка гра. Тим більше ми завжди з ними. У нас підвищене завдання і в них підвищене завдання. Здобути лише перше місце. Ми знали і нас налаштовували тренери на сьогоднішню гру, що вона буде дуже важкою, а переможе той, хто буде боротись до кінця. Ну от ми і перемогли 1-0. Звісно, хлопці старались, доклали максимум зусиль і ми досягли перемоги. Чернівецький футбольний клуб «Авангард» був заснований у 1958 році. За 7 років команда змінила назву на звичну нам «Буковину». За часи Радянського Союзу команда двічі ставала чемпіоном Української РСР у 1982 та 1988 роках. У 1990 році команда посіла п'яте місце в першій лізі серед усіх республік Радянського Союзу. У 1992 році команда зайняла шосте місце у вищій лізі. За час свого існування у клубу були різні емблеми. Після 1991 року до неї додали герб обласного центру і оформили у кольорах українського прапору.